Україна може отримати 1,5 мільйона снарядів у рамках ініціативи Чехії. Українським військовим можуть передати вдвічі більше снарядів у рамках ініціативи наших чеських партнерів. Можливе постачання 1,5 мільйона боєприпасів для нашої артилерії заявив про таке міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Ми можемо зробити набагато більше, ніж спочатку оголошена кількість. Мова про 800 тисяч боєприпасів для України. Як ми бачимо, це вже допомагає Україні краще воювати, тому що вони знають, що у них буде постачання свіжих боєприпасів, що змінило їх погляд на використання поточних запасів. На думку Ліпавського, ініціатива Чехії вже приносить свої плоди та впливає на бойові дії в Україні, незважаючи на те, що постачання снарядів ще не розпочалося. Він уточнив, що фінансування перших постачань боєприпасів необхідне до того, як розпочнеться їхнє відправлення в Україну. Тому чеська ініціатива сама по собі не буде достатньою для підтримки нашої армії. При цьому очільник МЗС відмовився називати терміни доставки перших снарядів до України. Нагадаю, боєприпаси зараз є однією із головних потреб нашої армії, оскільки їх використання дозволяє стримувати наступ російських окупантів. Минулого місяця президент Чехії Петр Павел заявив, що його країна знайшла близько 800 тисяч снарядів, які можна передати Україні поза рамками Євросоюзу. Але для поставок потрібне фінансування. Після цього ряд країн Заходу вже оголосили про те, що приєднуються до ініціативи Чехії, і вони виділили на закупівлю снарядів необхідні кошти. Ну а нещодавно прем'єр-міністр України, нагадаю, Денис Шмигаль заявив про те, що перші поставки боєприпасів нашим захисникам очікують вже в квітні. А як зазначив генерал-лейтенант Іван Гаврилюк, через місяць-два різниця у співвідношенні артилерійських боєприпасів між Україною та Росією суттєво скоротиться. Зокрема, таку заяву він зробив, посилаючись на посилення спроможностей виробництва та допомогу від партнерів. На сьогодні є таке співвідношення – 1:7 на користь ворога. Але завдяки ініціативі Європейського Союзу, чеській ініціативі та завдяки пакетам допомоги від інших країн-партнерів, я думаю, що за місяць-два дана різниця буде суттєво зменшена. Такого великого співвідношення на користь РФ не буде. Ну і, схоже, Сполучені Штати також допомагають нам вирішити цю проблему, або принаймні такі ініціативи звідти можуть надходити. У Сполучених Штатах пропонують передати Україні південнокорейські снаряди. Американські експерти вважають, що в умовах критичної нестачі в Україні артснарядів Сполучені Штати могли б звернутися до Південної Кореї. Дане питання стосується передачі боєприпасів калібру 105 мм, від яких Сеул поступово відмовляється. Пишуть про таке південно-корейські ЗМІ з посиланням на фахівців Вашингтонського центру стратегічних і міжнародних досліджень. Ті, аналізуючи ситуацію з ринками озброєнь, зазначили, що Південна Корея, яка переводить свою артилерію зі 105-мм снарядів на більш потужні платформи калібру 155 мм, а власне 155-мм снаряди не змогла передавати через зростаючі загрози з боку КНДР. Але, якщо говорити про 105-мм снаряди, то Південна Корея може мати майже 3,5 мільйони таких артснарядів, і вони сумісні з усіма 105-мм гаубицями, якими володіє Україна, в тому числі і британські Л-119 та американські М-101. Також експерти переконані, що передача 105-мм снарядів не зашкодить бойовій готовності південно-корейської армії. Ну і зумовлено це тим, що наразі на озброєнні країни артилерія цього калібру становить менш ніж 30%. І, як я вже частково сказала, триває перехід на 155-мм самохідні гаубиці тамтешнього виробництва. Відомо, що Південна Корея раніше надала США боєприпаси за умови, що власне Сполучені Штати будуть їхнім кінцевим користувачем. Даний метод, на думку експертів, міг би дозволити Сеулу надати непряму збройну підтримку Україні, зберігаючи при цьому свій принцип нелетальної допомоги нашій державі.
Ну, експерти нагадують, що торік Вашингтон співпрацював уже із Сеулом, аби відправити в Україну понад 300 тисяч 155-мм снарядів, отримуючи від Південної Кореї боєприпаси з умовою, що, власне, Сполучені Штати є їхнім кінцевим споживачем. Тобто Сполучені Штати отримували від Сеулу снаряди і, поповнюючи уже свої запаси, це дозволило їм передати ті снаряди, які були на озброєнні у Сполучених Штатів. Ну, а власне, як я вже сказала, ця історія могла б зробити Південну Корею нашим таким непрямим союзником, і разом з тим це б дозволило Сеулу надати Україні зброю, не порушуючи формально свій принцип нелетальної допомоги.